погодитись, що виборні посади мають бути, мають перемірятися. Вони погоджуйтесь. Ви хочете, щоб є виборні посади приходять люди, які вчиняли злочини проти українців. Ви цього хочете, так? Ні, це ви хочете зробити кримінальну відповідальність. Пропонуйте механізми, які дозволять це зробити. Немає ніяких питань. Ви так само, як і ви, громадськість, як і от вам відкритий діалог, громадськість, можете подати будь-яке звернення і сказати, що запропонувати спеціалізацію. Кримінальну відповідальність замінити. Ніхто не говорить про кримінальну відповідальність. Про що ви взагалі говорите? Ви взагалі закон читали? Ви починаєте, про що ми тут говоримо? Ви зібрали круглий стіл, і ми говоримо. А ви маєте думку, то не питайте, а знаєте ми про що говоримо, а скажіть, що є така пропозиція. Вона складається з таких-то тез. Якщо ви вважаєте, що ці тези потребують критики, то висловте. Якщо ви вважаєте, що їх треба підтримати, то також. Якщо ви себе ототожнюєте з люстраційним комітетом і громадською радою, то скажіть, будь ласка, для всіх громадської ради я себе не ототожнюю. Я не є членом громадської ради. Яка у вас думка? Які у вас тези? Тому що я вже висловила свої тези. Вихолощено. На дискусії говорити не можна. Я вже висловила свої тези. Ви не висловили. Я сказала, що ми запропонували включити виборні посади у відповідь на те, що виборні посади нібито включені в закон. Це означає, що людина, яка це сказала, не знає, що написано в законі. А питання наступне. Виборні посади з кого обираються і якими органами? Закон почитайте. Скажіть, будь ласка, ви прийшли ж на дискусію, то чекайте, почитайте закон, там все написано. Шановні колеги, зрозуміла, що наш опонент сам закон не читав, тому не може відповісти. Давайте перейдемо до того, хто повинен проводити цю люстрацію. Почекайте, давайте ми зараз візьмемо закон і просто почитаємо. Знаєте, ми вже читати не будемо, тому що ви війшли не в формат дискусії, не в формат висвітлення положень, а не зрозуміло що. Давайте все-таки до конструктива. Якщо вже перевели на цю позицію, давайте обговоримо, який же ж орган незалежний потрібно створити і як. Чи вважаємо ми, що Міністерство юстиції є незалежним органом? Простіть, Лідія, просто... Мені може подобатись представник Міністерства юстиції, мені він може не подобатись. Але він висловлює позицію, висловлює думку, і вона може критикуватись, може підтримуватись, але він її висловлює. В той же час ми маємо інших представників, правда, не від Міністерства юстиції, які ні думку не висловлюють, ні позицію не висловлюють. І тоді це не дискусія. Я просто, извините, я не понял. Так касательно ваше отношення шановного панства до люстрації виборних посад і конструкція, яка була запропонована. Так ми просто... Я вважаю, що так, як недоопрацьоване питання, ну, можете, я вибачаюсь, і висловити іншу думку. Слід все-таки почати з органу, який буде люструвати, для того, щоб зрозуміти, чи зможе він ці виборні посади проілюструвати, чи ні. Тобто, простите, будь ласка, я правильно ли понял, що ви говорите о том, що має бути создан ще один спеціальний орган по люстраційній перевірці іменно избирательних должностей? Я правильно понял? Ні, ви неправильно поняли. Я предлагаю вообще независимый орган один, а не ще один. Это чтобы был единственный орган, который бы был независимый, в который бы вошли действительно открытым, неназначенным способом представители также общественных организаций, притом не только тех, которые за люстрацию, а те, которые имеют и другую мысль. Почему? Для конструктива. Потому что если у них есть другая мысль, и она обоснована, ее нужно выслушать. А вдруг у ней есть какая-то истина, которую нужно учесть? И разобраться, почему против. Тем более, я закончу, здесь мы все за, мы против того, как это происходит. Правильно ли я вас понял, что сегодняшняя конструкция закона, по которой, по сути, орган люстрации – это каждый орган власти, потому что ответственность за проведение люстрации в органе лежит на руководителе этого органа. Он сам отправляет запросы во все соответствующие 5 органов, которые
проводят проверку лиц. То есть за самоочищение, то есть самоиллюстрация вам не подходит. Я правильно понял? Подождите, а кто сказал, что независимый орган не будет самоочищенным? Это тоже будет самоочищенным. Представители этих органов должны войти туда, так как они понимают структуру, работу и понимают, где искать именно те нарушения, которые задекларированы самые вот преамбуле закона. И они смогут разобраться. Но когда сейчас руководители, дайте я закончу, руководители принимают решение, не видите ли вы это давление? Извините, пожалуйста, я вас очень прошу. Руководитель принимает решение на основании тех документов, которые им приходят из органов СБУ, ГПУ, ДСА, Минюст и МВД. Поэтому я просто, простите, вот если все-таки мы говорим конструктивно, очень сложно высказать мысль на то, что ну, неправильно сформулировано изначально. Ну, смотрите, я видела проверки в прокуратуре, там ничего не проверяли. Извините, пожалуйста, один вопрос к вам. Скажите, пожалуйста. Вы настаиваете на том, утверждаете, что на основании документов это должен делать руководитель. А вы не исключаете человеческого фактора этого руководителя, что он может допустить ошибку, что он может допустить злоупотребление, как человек? Смотрите, дело в том, что я не очень... Извините, Дмитрий, можно я отвечу на этот вопрос вместо вас? Вот, я думаю, да, вы со мной согласитесь. Вот руководитель у нас был генеральный прокурор Яринов. Вот как он поступил как руководитель. Он составил список и опять же, на свой взгляд, включил кого-то, кого-то не включил, но с мытою показать загалу вот, в целом, туда включили наиболее широкое число людей, и, которые имели отношение к оперативно-следственной работе и которые абсолютно не имели, которые хозяйственники были, которые отвечали за работу в связи с массовыми информациями, средствами, и других людей, на свой взгляд, и сразу же в один день уволят. Вот так поступил руководитель, генеральный прокурор Украины. Как поступили другие руководители, вы, наверное, тоже знаете. Как у вас поступили, я вчера общался с вашими работниками, и тоже сожаление о том, что профессионалов, двух замминистра у вас уволили, рядовые ваши сотрудники высловили. Это, зокрема, Емельяновна говорит. Что, профессионал, который вболевал за работу вашего ведомства, ваши сотрудники в вашем министерстве мне вчера это говорили. Какая фамилия, простите? Ну, Емельянов замминистра, я не помню. Как ее было? Я вообще не понял, о ком вы. Ну, замминистра... Это вам лично кто-то сказал? Так мне это лично что? Мне вчера министерство юстиции сказали. А вы были на приеме? А записывалось... Не вы же записывались? Я записывалась моя мама, но я лично был на приеме у вас. Простите, так речь идет я вам привел информацию, как проведена иллюстрация в Генеральной прокуратуре Украины. Это господин Павлов, простите, вопрос был в том, что Лидия Павловна спрашивает, возможно ли субъективный фактор... Вот я ответил, как проведена и возможно ли теперь... оцените, возможно ли нет в этой ситуации был субъективный так фактор. Так мы о какой категории говорим? Мы говорим о категории закона или о категории недобросовестности керевника? Вот, допустим, вы начальник, вам приходит ответ из СБУ. И вам приходит ответ из СБУ, что ваш работник был назначен, работал приказом главы КГБ, назначен в органы, на офицерскую посаду, все как должно, все как по закону. Скажите, пожалуйста, ваш субъективный фактор заключается в чем? Что вы уволите его или нет? Ну, тут вообще вариантов быть не может. Подождите, ну давайте говорить о том, скажем, извините, вопрос... еще одна ремарка касательно субъективного фактора. Вот у нас в министерстве была ситуация. Пришел ответ по одному из работников, что у него все хорошо. От СБУ. Спустя две недели приходит еще один ответ, что у него не все хорошо. Что он работал и был там и так далее. Мы с ними, и они нам прислали письмо и написали, что извините, вот такой-то, такой-то ответ считаем ну, неправильным. Субъективный человеческий фактор, конечно, есть, он случается, но он же исправляется на месте добросовестным выполнением обязанностей каждого госчиновника, принимающего участие. Поэтому Лидия Павловна... А если нет таких приличных людей, которые... О, чудесно. Значит, я так правильно понял, что вы подводите к тому, что должен быть создан орган, который будет приходить и контролировать вот эти вещи. Правильно я понимаю? Должен быть
независимый, который будет этим заниматься. О его конструкции сейчас еще поговорим. Я пытаюсь понять конструкцию большую, да, то есть орган, который будет контролировать орган. Я правильно понял? Он не контролирует орган. А что единственное? Контролировать органы не может. И перебирать на себя функции этих органов он тоже не может. Он может собрать информацию для того, чтобы определить, попадает этот человек под люстрацию или нет. То, что сейчас этим занимаются руководители этих ведомств, даже головы судей, мы знаем, это говорит о человеческом факторе в двояком смысле. Он может как и лояльно отнестись, то есть мы не получим люстрации. Он говорит, простите, ой, а технически можно это объяснить? Глава суда отправляет запрос в органы все, приходит ответ. Так он что, его не уволит или ответ этот выкинет в мусорку? Или его понять технически, вот слова красивые, слова знакомые, смысл ускользает. Технически, процедуру, вот я вам рассказываю, предлагаю, прошу вас, технически, как это возможно, опишите. Пожалуйста. Доброго дня, шановні колеги, дозвольте дискусію в інше русло направити і порушити наболілу тему особисто для мене. Дозвольте представитися, мене звати Юрка Юрій Богданович, я науковий консультант судді Конституційного суду України. Ну, і це моя буде особиста позиція, очевидно, а не позиція Конституційного суду. Шановні колеги, я хотів би повернутися до першопричин люстрації. У нас в суспільстві люстрація призводить до одних думок, що треба поміняти кадровий склад апарату держави. Очевидно, це потребує суспільство з різних причин. Це правда. Але, шановні колеги, не людський фактор він важливий, але людський фактор він використовує певну матеріальну базу. Якщо проводити заміну кадрового складу без зміни нормативної бази, на підставі якого ці кадри попередні начебто діяли і нанесли певну або значну шкоду суспільству, то нічого не буде. На жаль, я не розумію певну логіку дій наших люстраторів, які спрямовані на кадрові зміни. Вони правильні, вони можуть бути дискусійними, але чому не звертається увага про зміну правил гри? Адже люди вимагають зміни кадрового складу, не за того, що вони приймали рішення конкретно, але всі ж діяли на підставі якихось норм. І всі прекрасно знають, особливо адвокати, скільки в нас є колізійні закони, наскільки є прогалини, наскільки корупційне законодавство виписано. І якщо цього не робити комплексно, то нічого не буде, я вважаю. Така пропозиція ваша в чому? Пропозиція моя заключається в тому, щоб крім кадрового складу, кадрових питань, які будуть безумовно дискусійними і різні підходи можна використовувати, але моя пропозиція така, щоб звернути увагу також на наше законодавство, тому що, на жаль, воно дуже і дуже-дуже погане. І саме наше законодавство з 91-го року дало можливість багатьом особам діяти так, що щодо них наше суспільство висловлює великі претензії. Тому що всі ми розуміємо, що наше законодавство дозволяє віляти. Це найбільше. Тобто пропозиція в тому, щоб розглядати сьогодні не тільки закон про очищення влади, а ще більш широке законодавство. Я правильно? Ні, комплексно має підхід бути. Крім... Які конкретні закони ви вважаєте за доречним сьогодні розглядати в пакеті зі змінами до закону про очищення влади? Скажіть, по списку. По списку реформа процесуального законодавства, яке не дозволяє... якого? В якої галузі права? Ну, я зараз конкретно не буду називати, тільки за те, що це величезний список. Така пропозиція в чому? Пробачте, ви так вийдете до конструктиву. Я намагаюся почути, шановне панство, що саме і як повинен робити орган цей? Спеціально. Я не до того спеціального органу. Я говорив, взагалі в нас круглий стіл посвячений проблемі люстрації. Я хочу окреслити проблему, крім кадрового новини, ще й законодавча, матеріальна база. Шановні колеги, я абсолютно... Це просто це різні речі. Ми почали обсуждати посади. Я хочу повернутися інше русло. Давайте хоча б закінчимо один блок, почнемо другий. Це і є конструктив, на мою думку. Якщо ви будете говорити, так ми ж не закінчимо нічого. Давайте, що ви хочете виступити?
Любі друзі, я рекомендую згідно вашої пропозиції, ви говорите, який орган. Я рекомендую, як зараз на 62 підприємства держава, Кабінет міністрів України розробив, щоб прийняти на нову посаду директорів 62 найбільших підприємств. Там вони залучили з Європи людей, які професіонали ці справи, з України і з держави. І там незалежна комісія. Оце я так рекомендую, щоб у нас пройшло, а не так одноособово тільки Міністерство юстиції України. Бо просто колегіально залучити всіх. Дякую. Я прошу пробачення, можна ми виступимо, ми вже підемо. Я тут... А я хотів би, я вибачаюсь, виступити, потім я піду, щоб ви почули. Щоб ви почули. Так, тому що мене цікавила і ваша думка, і я приємно, що я від вас почув те, що хотів почути. Саме від вас. Я представився, я Олег Підгайний, я колишній працівник Генеральної прокуратури, який теж.